на всі 100. 100% енергії ранку. Шановні слухачі, ми продовжимо нашу ранкову програму «На всі 100» на студійному годиннику 7.38. Ми працюємо наживо. Наш номер 769240. От нашого міста 0512. Для вас працює Денис Бубков та Світлана Вовк. І, друзі, якщо ви захочете раптом подивитися, у що уягнуті ведучі радіоефіру, незабаром заходьте на сторінку UA Миколаїв на Ютубі. Там буде запис нашого ефіру і нашої розмови з нашим гостем, тому що ми за нашим круглим столом вже не самі. 1 лютого миколаївці мають нагоду стати частиною соціально-культурного проєкту «Сильні жінки з Миколаївщини», у рамках якого відбудеться творча зустріч актриси та громадської діячки Рими Зюбіної із своїми прихильниками і шанувальниками. Більше подробиць знає гість студії, автор проєкту «Сильні жінки з Миколаївщиною» Віктор Смірнов. Доброго ранку. Віктор зранку зазначив, що ми садисти, тому що змусили його прокинутися так рано, хоча він за натурою у нас сова. Так і є. Ну, слухайте, ну, насправді, я думаю, що така якщо є якась у нас мета, так, як там кажуть, якщо ось потрібно людині на роботу, то їй дуже складно чомусь зранку так прокидатися. Але якщо людині потрібно в якусь подорож, то тоді вона прокинеться набагато швидше. В чому ж секрет? Ну, я ще думаю по-іншому. Знаєте, я колись прочитав таку фразу, що якщо хочеш не робити, обери професію, яку кохаєш, любиш, хобі, щоб стало перетворити професією. Перетворити на професію. Так, і, мабуть, в моєму житті так, і заради Рими Зюбіної варто встати у 6 ранку. Нормально. Я думаю, що вона обов'язково це гідно оцінить. Все ж таки хотілося б дізнатися більше якраз про цей соціально-культурний проєкт «Сильні жінки з Миколаївщини». Ви є автором цього проєкту. Як взагалі давно виникла ось ця ідея і які були складнощі? Ну, добре, вже багато запитань. Як виникла ідея? Нормально. Я скажу, що, мабуть, я не один автор. У мене є ще соавтор, це Вікторія Москаленко. Просто ми, ну, я вже казав, що ні для кого не секрет, що я дружу з цією людиною, дуже поважаю її погляди. Наші думки йдуть в унісон. Так само в мене є дружба з Римою Зюбіною, і мені захотілося показати миколаївцям, гостям Миколаївщини, тому що я знаю, що навіть деякі люди купили квитки в Кривому Розі і їдуть саме на зустріч в Миколаїв. На зустріч, це да, приємно. Да, і мені це приємно було, бо люди там питали, як бронірувати квитки і так далі. Ну, насправді це дуже приємно. І громадська позиція Рими Зюбіної, моя, Вікторії Москаленко, дуже схожі, розумієте? І нам хотілося, щоб молоде покоління, ну, взагалі-то, в основному, я робив натиск, що це дівчата, жінки, брали приклад з цих людей, брали приклад з віри цих людей в свою мету, брали приклад з їх громадянської позиції, розумієте? Ми звикли, що Рима Зюбіна, більш частіше ми її бачили в комедіях, ну, наприклад, да, там «Грабління по-женськи», дуже гарний такий міні-серіал, де вона з Ірмою Вітовською грає, вони банк грабують, де вона вчительку грає, там з Віркою Середючкою, в фільмі «Вірки Середючки» вона лікаря грає. Ну, менше з тим, але Риму як українку справжню мало хто знає. Як та, особу ви маєте. Так, знати, так. Навіть Риму як актрису театру мало знають миколаївці, ну, де її могли бачити? Ну, на фестивалі, коли був Миколаїв театральний фестиваль, вони привозили різню, але знов-таки попасти було складно, це було приміщення Українського музичного драматичного театру. Ще, я думаю, Риму знають як члена журі. Так, Шевченківської премії на сьогодні вона так само. І громадського само проєктору в Миколаїві, так, що важливо. Так, ну, все ж таки менше. Але от як Риму патріотку і українку, мабуть, знають найменше за все. Але я точно знаю, і бо я приймав в цьому активну участь, що вона була одна з перших, хто підтримувала Сенцова, коли він був за ґратом. Навіть в неї наряди були при Сенцов, і вона... Ну, от вона така людина, яка не може бути небайдуже. Знаєте, я навіть у нас в Миколаєві часто людей, ну, начебто поважних людей за посадою, да, в мистецтві, я чую, я не політик. Ну, не може людина, якщо вона громадянин України, своєї держави, в якій на сьогодні відбуваються не дуже приємні речі на Сході, Крим, казати, що я не політик. То можна лишитися і вне роботи, якщо бути в неполітиці. Ну, мені здається, тут трошки інша ситуація. Якщо ти не цікавишся політикою, то політика зацікавиться тобою.
Так, і знаєте, я бачу приклади, що коли кажуть, я не політики, але коли, скажу молодіжним таким жаргоном, ця людина накосячить десь, так, він звертається до політиків, щоб його прикрили або допомогли. Ну, ні для кого це не секрет. Розумієте? Тобто, це ж які взаємопов'язані. Ну і тим паче, якщо проводити так, можна провести паралель з нашими українськими артистами, так, які гастролюють на території Російської Федерації, деякі з них навіть відвідували окупований Крим і постійно відмазуються тим, що я вне політики, так? Ну, то уявіть собі, Велика Вітчизняна війна, Ніна Русланова, Клавдія Шульженко, якщо б вона поїхала виступати на території, де, які окупував Гітлер, це було б нормально? Що б з ними зробив Сталін? Вибачте. Ну, в принципі, я думаю, тут без коментарів, насправді. Так. Повертаючись до нашого з вами проєкту, до вашого проєкту, до нашої теми, так, сильні жінки з Миколаївщиною. Я так розумію, що буде не тільки Рима розповідати Зюбіна. Ні, буде не тільки Рима, це буде цикл зустрічі на Миколаївщині. Ми так сподіваємося, що буде як мінімум раз на два місяці. У нас вже є кандидатури на наступну зустріч, їх багато, поки що ми не приоткриваємо завіси, але це дуже відомі люди України. Я думаю, як Рима Зюбіна, якщо побачать люди афішу, будуть розуміти, що варто піти на цю зустріч. І чому з Миколаївщини? Під час нашої зустрічі ми будемо говорити про Миколаївщину. Не тільки про людину Риму Зюбіну як актрису громадського діяча, а я сподіваюся, що ця співпраця з Римою Зюбіною не закінчиться тільки цією зустрічю, вона буде мати продовження. Ну ось я якраз, коли прочитала назву проєкту, так, «Сильні жінки з Миколаївщиною», я вирішила, що тут, мабуть, буде не тільки акторка, ну, актриса, так, Рима Зюбіна, розповідати про свій досвід, про знайомство, якісь спогади, які пов'язані з нашим містом, взагалі з Миколаївщиною. Я чомусь подумала, що, можливо, тут будуть ще й інші жінки, але саме з Миколаєва. І це буде розповідь, як можливо, або паралельно, або послідовно. Так чи це не так? Чи це буде... Це буде зустріч з Римою Зюбіною, під час якої у нас буде співпраця із залом, який буде, так? Це будуть питання від зали. Ми певний час якийсь виділимо саме на питання із зали. Це, ну, до своєї зустрічі в самому театрі вона зустрінеться з деякими жінками Миколаївщини. Поспілкується. Віч навіть, можна сказати. Так. І своє резюме вона винесе так само під час цієї зустрічі. Ось так буде проходити. Ну, такий нестандартний підхід, мені здається. А ви казали, що в планах у вас є також, скажімо так, познайомити, так, миколаївців як з сильною жінкою, так, і з іншими. Так. Це будуть акторки, політичні діячки. Можливо, громадські діячки. На сьогодні це точно будуть акторки-журналісти відомі. Ми всі зараз почнуть гуглити. Можливо, це будуть і політичні діячки. Можливо, це будуть і політичні діячки, але зараз ми, ви розумієте, це тільки старт проєкт. І ми думаємо ще, хто це. Знов таки, якщо запрошують, ми не хочемо запросити просто актора, так? Це має бути, якщо це актор, і громадський, і волонтер. З активною позицією. Так, життєвою позицією, який може навчити, який може дати якийсь урок суспільству, жінкам, взагалі людям. Це не буде урок акторської майстерності, скажімо так. І не просто автограф-сесія. Так. Тоді не можна запитати, сильна жінка, яка вона, на вашу думку? Знаєте, я вже казав і завжди кажу, це моя улюблена приказка. Жінка тримає хату за три кути, чоловік за один. Є така народна мова. Виховання дітей. Я завжди думаю, як це Римі вдається виховати, ну, гарного сина вже 22 роки, знаєте, в той же час бути по всій Україні, в той же час зніматися, грати вистави, робити волонтерську роботу свою, знаєте, як. Я чоловік, і я іноді от дивлюсь на них, думаю, коли вони все встигають. І знов-таки життєва позиція. В мене часто, коли в житті щось в мене непорозуміння, якесь кимось, так, я йду по-англійськи. Повертаюсь, до побачення, я не хочу нікому нічого пояснювати. А от такі люди, як Рима Зюбіна та ж Вікторія Москаленко, три губернатора, да, вони можуть відстоювати свою позицію, можуть стояти, не коритися. І
а я не скорилася. Пам'ятаєте пісню? Ну, я дивуюсь цим людям, як це можливо. Я завжди кажу, що нам, чоловікам, ми кажемо, жінки слабка стать. Та не слабка вона стать, люди. Ну так, з цим стереотипом вже давно потрібно розпочатися. Так, та нам є ще чим в них повчитися, розумієте? Бо вони завжди думають головою. Чоловіки не завжди головою думають, вибачте. Ну, в принципі, так. Тут є таке, і навіть про це, до речі, друзі, ми теж поспілкуємося ще в моїй програмі «Не слабка стать», тому що ми там якраз розвінчуємо про це міфи та стереотипи. І я думаю, що насправді мені так здається, що в Миколаєві теж вистачає таких жінок, і вони не обмежуються ось тільки Віктору Москаленку. Ви навіть, пам'ятаю, ви скільки разів казали, що є у нас і Сталіна Лагошняк, Ольга Харлан. Яких теж Тетяна Демченка в політиці, да? Така, ну, відома. Я кажу, що люди можуть мати різну позицію, але асоціації Миколаївщини. От коли мені кажуть Миколаїв, перші асоціації, хто в мене в Миколаєві? Сталіна Лагашняк, да? Ольга Харлан. Ми асоціюємо Миколаївщину з жінками. Так, Миколаївщина – город наречених, але ж ті наречені стають жінками потім, правильно? І от ті наречені роблять Миколаївщину. Сильні жінки Миколаївщини. Так, так. А яким ви бачите ось жіноче, скажімо так, ком'юніті Миколаєва, так? Чи є якийсь збірний образ? Сильна, цілеспрямована, по-хорошому вперта. По-хорошому вперта. Так, щира, милосердна людина, тому що я знаю Миколаївщині, знов-таки завжди, коли якісь проекти, щось робиться, перше відгукується на це жінки. Революціонерка, в хорошому сенсі того слова. Тому що всі мої революції, які я робив як громадський діяч, тилом мої були жінки. Ті, хто мене виносили на тої гребні революції, це були жінки. А ініціатором завжди було ви, чи інколи теж були жінки, а потім ставали і тилом? Ну, давайте так, жінка шиє, в хорошому сенсі того слова, так, а десь капля, камінь точить, і то жінки часто... Ну, не то, що наштовхували, але підказували, що, мабуть, треба щось зміняти. І так, були часи, коли я були моменти, за що я їм вдячний, я до них прислуховувався, і були зміни на краще. Ну, розумієте, це зараз у вас вже є досвід, так? Ви розумієте, де було на краще. А чи завжди, ось на тому, що початку, коли починалися якісь там внутрішні ваші революційні такі заворушення, скажімо так, ви... якраз хотіли слухати жінку, так? Тому що, знаєте, як буває, все ж таки так. А що вона там розуміє? Ні. Я це не один раз чула просто. Знаєте, я людина фактів. Ті, хто мене знає, знають, що я людина фактів. Я завжди зважую. Я беру факти. Так, так і так. Чи це правда? Це неправильно, це неправильно, це неправильно. Це треба змінювати. Тому що це неправильно. Якщо факти прибільшують на зміни, я стаю, піднімаю народ і йду на зміну. Якщо факти кажуть протилежне, я можу пояснити тій же жінці, що чекає. Є ще час. Тут така треба... ситуація. Так, я, можливо, раніше я був якийсь романтик, може бути, там. На сьогодні я реаліст. Я не оптиміст, не песиміст, я завжди кажу, я реаліст. От тому... З романтичним нахилом. Можливо. Коли жінки рядом з'являються. Окей, давайте ми знову заглиблися у таку ранкову філософію. Я насправді люблю такі моменти, коли у нас ефіри зводяться до таких філософських питань, але давайте повернемося до загального, так? Проєкт «Сильні жінки з Миколаївщини». Можливо, ви вже чули певні такі сподівання людей, які вже купили квітки на зустріч з Римою Зюбіною, що вони б хотіли побачити, почути? Ну, деякі хочуть задати питання, тому самі задати питання. Я не хочу наполягати, які питання, тому що в мене будуть свої питання. А якщо у людей є свої питання, це буде в нас таке блюдо, ручки, листочки, будь ласка, напишіть, ми віддамо Римі. Ну, деякі розуміє, деякі дівчата хочуть сфотографуватися, це Рима Зюбіна молоді. Автограф-сесія. Так, це теж зрозуміло. Деякі жінки хочуть почути, як це бути стильною, як вона це все встигає, який чоловік це пробачає. Тому що я знаю, що на сьогодні чоловік у Львові ставить вставу. Рима Зюбіна може грати на сході України в Луганську академічному театрі. Він сьогодні не в Луганську, він приїхав десь серед Донецьк, вона їздить туди грати. В той же час вона їздить у Львов грати, а вона працює в Києві. І оце мені жінка колись сказала, коли в мене так само був певний час, коли я роз'їжджав в Україну, вона казала, що ми начебто одружені, а начебто і ні. Ми ще спілкуємось по телефону, там
фото висилаємо, де я, вона висилає. Інколи люди одружні на своїй роботі, в першу чергу. Так, але ну, у нас таке життя, розумієте, що ми не в Європі, не в Америці, де в нас платять так, що ти можеш відзнятися чи відіграти там, і тобі стане на певний час проживання. Трохи нас, полегше. Так, у нас вовка ноги годують, знаєте, це життя митців таке воно. І тому, і так само в Рим. Але в той же час, ну, для мене, для акторів, ну, це дуже нечасто, коли подружнє життя, один чоловік на все життя, знаєте. Взагалі-то я більше бачу два шлюби і так далі, там два рази шлюби. А тут все життя разом. І це так само для мене, ну, урок життєвий. Я думаю, що тут наскільки навіть якісь там таємниці, це вже, мабуть, просто досвід. Так. Ну, яке якраз Римус про може передати дівчатам. Да, от про це ми так само будемо говорити. Ну, мені здається, для того, щоб бути так, от справжньою жінкою, ось, ну, скільки багато криється у цьому слові, так, справжня жінка, це дуже складно. Дуже складно поєднати, особливо, якщо у жінки є сім'я. Складно поєднати роботу з сім'єю, щоб і кар'єра йшла вгору, так, і сім'я залишилася неображеною. Тут дійсно потрібна майстерність. Знаєте, хлопці, я вас так слухаю, зараз свого такого жіночого боку, і думаю, дай Боже, щоб це все було не тільки, знаєте, словами, а дійсно справами, щоб ось була дійсно та оте розуміння, ота підтримка, тому що ми так само розуміємо, як інколи складно і чоловікам. Так, і знаєте, в родинах митців зачастую буває так, що жінка зробляє більше, ніж чоловік. Це таке буває. На жаль, так, у нас в Україні мистецтво – це така річ, що не завжди на ньому можна заробляти гроші. Так, і іноді я знаю дуже багато прикладів, коли чоловіки ображалися на те, що жінка зробляє більше. Їх це принижувало. Ну, ось так, така ситуація. Це чоловіче его, так? Так. Я повинен заробляти більше. Це так. Теж, до речі, один з таких стереотипів. Але тоді потрібно щось робити, а не ображатися. Паряться. Так, ну, якщо, тим більше, якщо дружина не давить на тебе, да, що я заробляю більше, ти там заробляєш менше, а коли, ну, мені здається, подружнє життя – це коли разом в один кошик, так, в тебе є сьогодні, у мене є сьогодні, головне, дитина насита, там, податки проплачені, комунальні послуги проплачені, ми живемо, холодильник не пустий, слава Богу, взутися, вдітися є, що, і не важливо, звідки ті гроші, хто їх приніс, ми принесли в одну родину, в нас же одна родина, одне ціле, так? Ну, Господь сказав, двоє стають одним цілим. І яка рука, чи права, чи ліва заробила? Ну так, не дай Бог, щоб та одна рука розсохла, тому що вона вже втомилася робити, а друга просто висить. Але коли разом співпраця в родині, ну, мені рука здається... Рука руку миє. Так, мені здається, тоді це добре. От це приклад так само їх родини Зюбіна Моїсеєв. Вони разом працюють. І я ніколи, в мене є три теми, як я завжди кажу, без чужого дозволу, чужу постіль, молитву і гаманець не лізь. От це моє табу таку життєве. Якщо людина хоче поговорити з тобою на ці теми, він сам про це поговорить. Але ти туди не лізь. Але, ну, цікаво. Ну, от я скажу, мені цікаво, от як от родина Зюбиних Моїсеєвих. Я так розумію, що це буде одне з головніших запитань, які ви хочете поставити Рим. Як все це вдається? Хоча б з якогось боку. Навчи буде так. Буде так, навчи. Ну, не то, що мене навчив. У мене, слава Богу, вже 12 років шлюбу. Ми так само вже притерлися. У нас вже є свої якісь там. Але з того ж боку, хочеться, щоб Рима поділилася цим досвідом з нашими Миколаївцями. Як це втримуватися? Для когось це буде важливо, дійсно. Так, тому що я знаю такі приклади. Він працює, він вдома не буває, я сижу одна. Хаті, а він працює, ну, бо він мусить працювати, щоб ти сиділа в хаті, в теплій хаті, діта взута і не голодна. Ну. Тоді потрібно просто мати або роботу, або хобі, або і те, щоб не були ось такі думки. Ну, або мудрість. Так. Ви знаєте, ось Денис тут нещодавно зазначив, що ось ми заводимо в якісь такі сьогодні ранкові філософські теми, так? Я думаю, що насправді це непогано, тому що, можливо, зараз людина там збирається там на роботу, до школи, в університет, там ще кудись, кому куди треба, так прокидається врешті-решт, слухає нашу розмову, і в неї виникають якісь питання, які стосуються саме її життя. Я думаю, що якщо після наших ефірів у людини почнеться ось таке, знаєте, ну, таке копання в собі, щоб дійти до цієї істини, ну, тоді наш ефір не даремний. Ну, я згоден з цим. Ну, так і має бути, тому що я часто пролістую в Фейсбук, да, і там є якісь вислови, вирази, і вони іноді попадають в точку на сьогоднішній день, на сьогоднішній твій стан, і вони підтримують. І що ви там
постити всяку таку, ні. Іноді оці цитати, вони тобі дають натхнення на день. Просто для мене. Я так теж так думаю. О, яка класна думка, я так думаю. О, це Ейнштейн сказав, і я так думаю. Ну, от, такі ну, комусь речі. Потрібно, комусь ні, це вже це ну, своє, від людини. Це своєрідна підтримка. Так, морально, якщо людина відчуває хоч якусь моральну підтримку, вже легше. А давайте повернемося до теми. Так, 1 лютого ми зазначили, що буде зустріч у рамках проєкту «Сильні жінки з Миколаївщини» з Римою Зюбіною, відомою акторкою та громадською діячкою. Чи є ще можливість потрапити на зустріч? Ну дивіться, я вчора передивлявся, бо квитки, ми не робили велику рекламу, тому що це зустріч камерна. Я хочу, я наполягаю на то. Домашня атмосфера така, так. Я, так, тому що це інтимна бесіда в якомусь сенсі буде. І великі зали, це не, ну, і ми з Римою говорили про те, що краще повна зала аншлаг театрі ляльок, да, чим, ну, наприклад, там концерт Хол Юність, там, і воно розсіюється, вже увага, вже втрачається оця інтимність. І людям не так хочеться ставити питання з зали. Так, тому що вони відчувають дуже відстань. Я взагалі дуже люблю Миколаївський академічний театр для люк, саме от приміщення, да, воно таке, я там дві вистави випускав. Воно таке, і хол там приємний. Так, воно таке рідне, таке затишне, таке місце. І ми з Римою говорили, що це інтимна бесіда, і дай вона буде там. На сьогодні, я вчора передивлявся, лишилося 20 квитків, здається 5 квитків по 100 гривнів, і там 15 по 150, і вже вночі писали. І ну, якщо глядач хоче попасти, то вже хай спішить, тому що я впевнений, що сьогодні вже ці квітки будуть улітати. У нас залишається менше хвилини. Я хочу запитати, наскільки, на який час розрахований цей проєкт? Ви зазначили, що буде ще не одна людина. Я думаю, людина. Протягом 2020 року, раз на 2 місяці, а можливо і далі. Я дякую вам за цю розмову, трохи філософську, з життєвою мудрістю. Хочу нагадати, що сьогодні до нашої студії завітав автор проєкту «Сильні жінки з Миколаївщиною» Віктор Смірнов. Дякуємо за візит. Нашим слухачам дякуємо, що слухали. Це була програма «На всі 100». Друзі, для вас, як завжди, у цю годину працював Світлана Вовк. Та Денис Бобков. Будьте розумничками. Всіх цілуємо і цінуємо. Всім па-па. 100% енергії ранку.